Як тільки я зайшла на сайт Midjourney, перше, що я побачила, це те, що тут не можна створювати жорстокий контент, кров, кишки, і не можна створювати 18+. Тому, любі мої, чого ви так розпереживались, господи? Просто йдемо всі дружно, взявшись за ручки, малювати фурі-порн. Це дуже навіть популярна і високооплачувана тема, і тут вас точно ніхто не замінить. Чому про це ніхто не говорить? Я думала, що мені нема чого говорити на цю тему, але трохи порившись в темі, я зрозуміла, що сказати хочу багато. Крім того, я постійно в інтернеті під арт-контентом, туторіалами тощо натикаюсь, все ще постійно натикаюсь на глумливі коментарі, типу «Ха-ха, вас скоро замінить АІ» і так далі. Це потішно, да. Можливо, проблема у тому, що я не до кінця розумію, як це працює, але я щиро не розумію, яким чином воно може замінити художника. У всякому випадку найближчим часом. Ну, воно ж робить такі красиві картинки так швидко. І що? Робота художника заключається не в тому, щоб робити красиві картинки. То що ж робить штучний інтелект? По-перше, породжує купу шахраїв, які видають себе за художників. Да, така собі хірня. Але, в принципі, це було завжди. Люди обводили, крали, шахраювали всіма можливими способами і зараз мають просто ще один новий варіант. Прекрасно, я за них дуже рада. Також це створює певні непорозуміння з авторським правом, але там все доволі неоднозначно і в цілому особисто мене ця тема не дуже цікавить. Це може замінити малий бізнес. Дійсно, люди, які замовляли там собі картиночку на Аву, чи якісь маленькі компанії щось собі робили, якісь плакатики, і їм в цілому чхати, як воно виглядало б, і їм просто потрібно щось таке, приблизно нормальне. Да, вони тепер можуть це зробити собі самі, і їм не треба морочитись з художниками. Це теж прекрасно, я вважаю, бо зазвичай такі замовники найгірші. Але в чому заключається робота художника? Це рендер за певними критеріями, іноді доволі специфічними. Це концепт-арт, де має бути не просто красива картинка. Концепт – це продумана механіка, це продумано, як це все має працювати. В залежності, що там за концепт, в якій індустрії. Якщо це концепт персонажів, то продумується все до дрібниць, міміка, жести, як він буде рухатись, що він буде робити, як буде його одяг взаємодіяти з ним і так далі. Підготовка документів до подальшої роботи, правки, UI UX дизайн, що знов-таки є не просто картинкою. Там потрібно шарити за інтерфейси, за те, як це буде працювати, за юзабіліті, якісь технічні знання. Робота художника для мене особисто – це от десь 10% красивої картинки і 90% ридань в подушку, бо ти не можеш придумати, як це зробити робочим. Недостатньо просто зробити красиво, розумієте? Воно має працювати. Якщо це комерційний арт, якщо це гра, воно має бути грабельним, якщо це реклама, воно має продавати, якщо це інтерфейс, він має бути зручним для користувача і так далі. Треба ще придумувати, яким чином це інтегрувати у гру, якщо це для гри, як оптимізувати, як нарізати для анімації, яким чином зменшити вагу, як вкласти в атлас. Нейромережам невідомі ні психологія користувачів, ні правила юзабіліті, ні теорія кольору, а тим більше типографіка. Такі рішення можуть приймати тільки люди. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Я маю технічне завдання. Рекламний плакат, на якому має бути персонаж в конкретній позі. Замовник скидає приклад цієї пози, яку він там намалював приблизно. Має бути 300 DPI, цмік, і не якийсь рандомний цмік, а конкретно оцей. Потрібно, щоб одяг був окремим шаром, і його можна було прибрати, зняти з персонажа. Здача в форматі PSD, щоб всі текстури були також на окремих шарах, і їх масштаб можна було регулювати. Колір має бути саме такий, як у артбуку. Тобто конкретний колір, який має цифрове значення, не якийсь просто схожий типу такий самий, а конкретно оцей. Персонаж має певні особливості, які також описані у артбуку, до найменших дрібниць, типу кут нахилу вушок і скільки сантиметрів між зубами. Це стандартна задача в рекламній індустрії. Я такі виконувала. Я особисто мала такі технічні завдання і виконувала їх. Як це може зробити штучний інтелект? Може, я чогось не розумію, може він справді таке може. Чи все-таки він просто генерує красиві картинки?
Він може дати вам PSD, де все на різних шарах. Це саме мінімум того, що потребує замовник зазвичай. Просто PSD-шка з шарами. Не кажучи вже про інші параметри. Окей, давайте глянемо ще одне технічне завдання з ігрової індустрії. Малюнок має бути нарізаний для анімації. Все на окремих шарах у Normal. Окремо мають бути промальовані складові рота, щоб можна було заанімувати розмову. Шари мають бути підписані латиницею, не можна допускати повторень, якщо є нумерація, вона пишеться через нижні підкреслення. Має бути ізометрія і чітка відповідність сітці. Текстури також мають бути окремо. Світло лампи має бути окремо, щоб її можна було увімкнути і вимкнути при подальшій анімації. Падаючі тіні теж окремим шаром, шар в режимі Normal, конкретно оцей колір, рівно 30% прозорості. Формат здачі, звісно, PSD. Як всі ці критерії, всі ці задачі може виконати штучний інтелект? Він просто робить картинки, які навіть не відповідають опису на 100%. Окей, ми пропишемо всі ці критерії в тегах, там розмір полотна, оцей конкретний колір, там 30% прозорості. Можливо, він навіть це зробить, і то не факт. Чи може воно дотримуватись конкретних кольорів, прозорості у відсотках, працювати з дуже конкретними кольоровими профілями? Можливо, я не знаю. Але знов-таки на шари воно точно не наріже, до анімації не підготує, документ не підпише по правилам оформлення документів. Воно не дасть вам навіть PSD-документ. Ви взагалі пробували то робити? То не так вже й просто. Воно платне, по-перше, да? Я пробувала щось зробити, так нічого і не зрозуміла і просто забила хер. Мені намалювати легше, ніж розібратися, як воно ото працює з тими тегами і так далі. Зараз на біржах фрілансу я помітила, з'являються задачі для художників, типу, я зробив в АІ картинку, яка приблизно відповідає тому, що мені треба, і тепер я шукаю художника, який може зробити це нормально. Тобто люди, замовники, прикріпляють АІ скоріше як референс, чи як базу, як болванку, з якою художник має працювати, що ще раз доводить, що на даний момент це не може виступати самостійним завершеним продуктом. І поки я робила це відео на тих же біржах фрілансу, я бачила людей, які створюють АІ. Я зараз не про шахрайство, коли це видають за малюнок, а коли людина реально каже, що я вам зроблю АІ-арт по вашому опису, давайте мені гроші. Тобто навіть на це є попит, що говорить про те, що не кожна людина здатна чи хоче самостійно користуватися АІ і розбиратись, як воно там працює. І їй просто легше заплатити гроші комусь, хто це зробить. Зазвичай, звісно, це буде дешевше, аніж малювати вручну. Хтось має як мінімум задавати слова, теги штучному інтелекту. А це теж треба вміти робити. Доречно підбирати ці теги, бо наскільки я зрозуміла, там потрібен максимально детальний, такий довжелезний опис з купою художніх і не тільки термінів, починаючи від фокусної відстані, закінчуючи значеннями оклюзії. Якщо ти пишеш просто «хочу рожевого тигра», ти отримаєш фігню, а не арт. А хто знає, як правильно вписати всі ці терміни, відсотки, значення, як не людина, яка працює з графікою? Можливо, варто трохи розрізняти малювання і роботу, бо малювання – мистецтво, те, куди люди вкладають душу, ідеї, емоції, свій досвід – оце все неможливо замінити в принципі. Але робота – то є робота, і навіть зараз на багатьох позиціях художники по факту не малюють. Вони 3D-шать, фотобашать, щось підмазали, щось підставили і готово, але професія все ще називається 2D-художник. Я сприймаю роботу більше як створення графіки, а не малювання, а от створювати графіку можна різними способами, не тільки малюючи вручну. Я не знаю, чого всі так сходять з розуму, мене це не тривожить від слова зовсім. Навіть якщо замінять, ну окей, знайду якусь іншу професію. А продовжувати малювати просто для себе ніхто ж не забороняє. Та і я зовсім не проти на роботі створювати АІ-арт, потім якось його допрацьовувати, отримувати за це купу доларів, а потім приходити додому і малювати собі ручками все, що я захочу. Тож я розглядаю АІ скоріше як допоміжний інструмент, так само як 3D чи фотобаш. Але це більше на майбутнє думки, тому що наразі я не впевнена, що його варто використовувати навіть для цього, бо воно все ще працює доволі калічно і незрозуміло, що там з авторським правом.
По-перше, наскільки легально використовувати створене штучним інтелектом в комерційних цілях, бо кому належать ці права на картинку і як отримати ліцензію на її використання. Особливо, якщо вона створена з інших робіт, дозвіл на використання яких не був наданий. По-друге, багато хто, в принципі, категорично проти, щоб штучний інтелект використовував їх роботи для свого навчання. І один момент, коли результат штучного інтелекту виглядає практично так само, як оригінал, і це тупо виходить плагіат, а таких випадків вистачає. І є інший момент, якщо це більш якісний штучний інтелект, який настільки переробляє ті ісходники, що ти ніколи і не взнаєш, з чого воно там було зроблено. Тоді це ще більш-менш окей, але для багатьох людей це вже більш етично неприйнятний момент, аніж юридично. А порівняння того, що АІ використовує роботи інших художників, так само, як реальні художники використовують референси, є дуже некоректним. Художник пропускає референс через себе, завжди додає щось своє, свій досвід, емоції, навіть мазок у кожного свій, унікальний. АІ, в свою чергу, не здатен на таке, він лише копіює, комбінує вже існуюче. Пропускаючи референси через себе, відбувається певне переосмислення, хочеш ти того чи ні. Переосмислення на основі своєї особистості, нашого життєвого досвіду, емоцій, бачень тощо. Це максимально індивідуальний, унікальний процес. Навіть якщо художника попросити зробити точну копію чогось, воно не буде точною копією, бо навіть банально мазок у кожного відрізняється. Я думаю, що з часом вирішиться питання авторських прав, штучний інтелект буде більш коректно працювати, уникаючи плагіату, і його почнуть використовувати як допоміжний інструмент в роботі, так само, як зараз використовують 3D і фотобаш. Професія художника трохи зміниться, але не зникне. І це нормально, тому що вона і так постійно змінюється. Колись художник царапав мамонтів на стінах печер, і тут раптом з'являється папір, і той художник такий: о, блін, все, ми більше не художники, а потім сидить такий, малює портрети олійними фарбами з натури, і тут з'являється фотік. О боже, що робити, художники більше нікому не потрібні, тепер є фотографія, о магад, а потім з'являються комп'ютери, і діджитал-малювання, і аніматори Діснея такі: о боже, ми більше нікому не потрібні, тепер з нас все робить комп'ютер, а потім з'являється 3D, а потім з'являється АІ, і художники знов такі: о боже, що робити? Ну, для мене все це виглядає приблизно так само. Можемо також поговорити про те, що світ змінюється і проходить та ера, коли люди обирали одну професію на все життя. Я відкрию вам величезну таємницю, але професію можна змінювати. Це нормально, і більш того, я вважаю, що це дуже круто. Я і без АІ замислювалась над тим, що мені здається дико дивним і нудним працювати 60 років на одній професії, коли в світі їх така кількість і можна так багато всього спробувати. Я б з радістю пішла працювати кінологом, монтажером, музикантом. Є величезна кількість суміжних з малюванням професій, які мені цікаві, і є велика кількість взагалі нетворчих професій, які теж мені цікаві і на які я б з радістю перевчилась, якщо буде така потреба. Або моє бажання. Тому мене зовсім не лякає той факт, що, можливо, колись професія художника буде не такою затребуваною. Окей, я знайду чим зайнятись. А для всіх тих, хто переживає, я маю завдання. Відкрийте оцю вашу Midjourney і спробуйте зробити в ній арт. Не просто якусь рандомну красиву картинку, а картинку, яка буде відповідати конкретному технічному завданню, наприклад, тому, який я озвучувала вище. Порівняйте, скільки ви сил і часу на це витратили, і наскільки результат дійсно відповідає ТЗ. Можливо, намалювати було б швидше і легше. А їй робить готовий супершикарний арт просто за секунду. Це брехня. За секунду в тебе тільки є гімно. Щоб зробити щось, хоч трошки адекватне, треба дуже постаратися. І всі оці красиві картинки вражають тільки до того моменту, поки не спробуєш зробити щось реально робоче. Коли в тебе є конкретні очікування і критерії, і коли малюнок має працювати, а не просто бути красивим. І велике то буде везіння, якщо воно буде співпадати хоча б на 50%. Максимум, що виходить зробити, це якусь приблизну болванку, яку потім потрібно доводити вручну до якогось хоч трохи внятного результату. Це не вийде використовувати як повноцінну закінчену роботу. І навіть при всьому цьому все ще є контент, який АІ просто не створює, як я і казала в самому початку відео. Жорстокі сцени з кров'ю, 18+,
Але іноді в концепт-арті можуть бути такі сцени, якщо це хорор-ігри, наприклад, або ігри 18+, вони існують, 18+ новели, камон, це теж хтось малює. Або якісь хорор-фільми, для них теж потрібні концепти, там буде розчленьонка і кров, і кишки. А АІ це просто не робить. На цьому мої думки все. Наче сказала все, що хотіла і що мені прийшло у голову. В цілому штука цікава, мене це не лякає, чекаю, поки його приведуть до ладу, щоб можна було спокійно використовувати в роботі.